Добрий вечір. Вітаю вас. Приємно бути з вами. Отже, на вашу думку, які шанси того, що наші шоколадки Корона або, приміром, цукерки Вечірній Київ радо їстимуть у Відні, в Лондоні, в Парижі? Я думаю, шанси є феноменальні просто. Це угода для нас, кондитерів, фактично створена є. Дивіться, поговоримо перше про як товар пересувається, пізніше капітал пересувається, бо ми виграємо і на товарі, і на капіталі. Товар може бути брендований, не брендований. Так? Це торгова марка, або він просто продається не брендований і якась інша компанія його брендує. Так? Чим продається товар? Продається асортиментом. Ну, український асортимент дуже широкий є, європейський дуже звужений є. Ну, європейці намагалися спростити виробництво, збільшити собівартість, прибутковість і в той спосіб угробили себе з асортиментом. На основі ціни український товар набагато дешевший за європейський. Ви не бачите багато європейського товару в Україні, як бачите, він дуже дорогий. Але я бачу в Європі їхній кондитерський товар. Я б не сказала, що така вже і велика різниця у цінах. Якщо брати вартість шоколадки в Німеччині і в Україні, то вона плюс-мінус однакова, плитки. Не думаю. Не думаю, плитки набагато дешевше. Я собі вартість дешевше в Україні, ніж... Я вам розкажу таку історію. Мілка. Мілка виробляється в Європі, правда? В Австрії, в німецькому дому, на одній фабриці. Ми пробували імпортувати мілку в Україну. Вона була занадто дорога, собівартість була задорога. Ми почали її виробляти в Україні. Великі капітальні інвестиції були зроблені, щоб робити мілку згідно з європейським стандартом в Україні. І та мілка сьогодні готова бути експортована в Європу через свою нижчу собівартість. А за рахунок чого зменшили собівартість, виробляючи мілку в Україні? Це дешевша робоча сила чи... Обладнання, яке є частково замортизоване, вже бо раніше зроблені інвестиції і дешевша робоча сила. Взагалі послуги всі в Україні дешевші. Далі це є реклама. Наприклад, європейський шоколад в Україні не дуже рекламований. Це винятком Ферреро не рекламується. Так? Нічого не зашкодило, щоб ми рекламували український товар в Європі. Немає до цього бар'єр. Як він стане популярним, пошириться, масштабність, критична маса є, тоді рекламується. Але ви погоджуєтеся з тим, що є дещо упереджене ставлення до якості українських продуктів? Якою ж тоді має бути реклама? Це так само, як і до китайських виробників. Традиційно є певні перестороги. Ну, шоколад в Україні виробляється за європейськими стандартами. Європейці це знають і купують, ми говоримо, наприклад, не брендований товар. Так? Виробники такі середні, навіть малі в Україні, роблять на замовлення європейським кондитерам і посилають в Європу. Але чи знає про це кінцевий споживач? Ні, не знає. Але буде знати тепер. Буде знати, що він їсть український шоколад. В деяких випадках, очевидно, маркування, лейбл повинно показувати, що це вироблено в Україні. Європейці пробували це якось не показувати, а тепер вже будуть показувати. Тоді, очевидно, за цим піде і капітал. Як Україна є дешевша виробнича платформа, то капітал перейде в Україну, розширюється виробничі можливості, буде скорочуватися в Європі. Так що ми здобуваємо і капітальні інвестиції, додаткові робочі місця в фабриках, розширюється асортимент і об'єм виробництва. Виграємо, виграємо, виграємо. А як, на вашу думку, може, на яку цифру зрости експорт в ЄС? Хоча б приблизно? Ви знаєте, від нинішнього оцінки рівня. Ще якоїсь кваліфікованої не було зроблено. Доброї кваліфікованої оцінки ще немає. Ну, а ваша персональна думка? От, можливо, якась нижня і верхня? Ми на початку ясно, що ми заповнимо свої вільні потужності, а тоді далі будемо додавати до потужності. Вільних потужностей може бути десь в рамках 20%, а подвоювати, потроювати – це вже побачимо, як скоро це можна зробити. Небезпеки якісь існують для українських виробників на західному ринку? Немає. Хіба якось по-глупому будуть поводитися? І ще з позитивів зараз підкреслюють те, що нібито українська продукція стане більш конкурентноздатною. Ви з цим погоджуєтесь? Ну, сьогодні українські кондитери роблять згідно з європейськими стандартами. Тут проблем ніяких немає. Це і йдеться і про брендованих, і не брендованих. Так. А хто найбільше виграє від цих нових правил роботи з Європейським Союзом? Брендовані чи не брендовані? От ви більшою мірою говорите про тих, одні, хто... Одні, другі. Тобто навіть ці українські бренди, вони знайдуть там своє місце? Знайдуть своє місце, так. Ви оптиміст. Можливо, у вас є оптимістична точка зору з приводу нинішньої ситуації, що склалася із російським ринком для українських кондитерів. Як, на вашу думку, чи є шанс його зберегти? Та дивіться, створений був СНД, зона вільної торгівлі. Спрацювала вона? Ні. Тоді наступна ідея. Митний союз. Чи спрацює він? Ну, на самих початках бачимо, що є величезні труднощі. Добра не обіцяє.
Добре, я вам дуже дякую за всю розмову і побажаємо успіхів нашим виробникам на ринках Європи. Глядачам я нагадую, що про майбутнє українських виробників солодощів на європейських ринках ми говорили із Юрієм Логушем, колишнім головою правління Kraft Foods Україна.